2 мільярди гривень щомісяця. Така ціна податкових скруток в Україні. Це підрахунки Державної податкової служби. Там зауважили, що кожного місяця нечесні підприємці намагаються збрехати у деклараціях, аби сплачувати менше ПДВ. І такі порушення виявляють у тисячах документів. Подібні афери потрібно припинити. Припинити і заощаджені кошти направити на потреби простих людей. Ці потреби всім абсолютно відомі. Це субсидії, це збільшення мінімальної заробітної плати, це конкретна допомога малому і середньому бізнесу, аби він вижив в умовах пандемії, і це, звичайно, компенсація у регіони за спожиту електроенергію і спожите паливо населення. Бо сьогодні всі міста абсолютно знекровлені.